Годинник, що ладен виміряти калорії, такий винахід створив українець Сергій Лисін. Ідея розробити корисний девайс прийшла до хлопця ще у школі. І зараз вже студентом Нідерландського університету Сергію вдалося втілити задумане у життя. Вже невдовзі винахідник разом зі своєю командою випускає проєкт, що допоможе жити здоровим життям. Як він працюватиме? Дивіться далі. Замість довгих підрахунків калорій та вивчення составу – розумний годинник. Він і розкаже, що до чого, а саме порахує калорійність страви. Для цього достатньо лише сфотографувати свій обід. А вже за декілька секунд підрахунки можна буде побачити на смартфоні. Така ідея спала на думку українцю Сергію Лисіну, коли той почув, як важко його знайомим діабетикам слідкувати за харчуванням. Зараз мені здалося, що це навпаки дуже актуальна тема. І допомогти людям контролювати свій стан здоров'я і, в принципі, свій стан під час такого карантину – це дуже добре. Спочатку рахувати калорії мали окуляри, та вже згодом Сергій вирішив замінити їх на годинник. Головна мета винаходу – залучити людей до здорового способу життя. Із розумним годинником працюватиме додаток, що сповіщатиме, скільки енергії спожито і витрачено за день, та надсилатиме дані до тренера чи лікаря, аби той дистанційно контролював підопічного. Пользователь пише свої якісь, що він з'їв, що він випив, чим він займався, яким спортом, а тренер все це бачить в своїй частині приложення і може контролювати все це. Над проєктом працювала ціла команда молодих винахідників. Стартап оцінили за кордоном, з ним Сергію вдалося перемогти на міжнародному конкурсі у Женеві. Вже в цьому місяці додаток виходить на ринок, а розумний годинник можна буде придбати на початку 2022-го. Втілювати ідею у життя Сергій почав у Малій академії наук. Там йому допомогли запатентувати проєкт і зняти презентаційний ролик. Наша молодь українці взагалі вони дуже добре навчаються, вони дуже досить амбітні, і вони освоюють такі складні процеси і технології, генерують ідеї аж точно не гірше, ніж там індуси чи китайці. Для юних винахідників в Малій академії наук вже працює інкубатор. Саме там учні гарують над своїми ідеями. Загалом у цьому році українські школярі та студенти здобули 26 нагород на міжнародних наукових конкурсах. Тетяна Остролуцька, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».